Добрий вечір. Ви дивитесь новини на телеканалі ЮА Донбас. Мене звати Сергій Окішев. І про події регіону спочатку стисло. Заплатити гроші за роботу на виборах президента України просять члени виборчих комісій та спостерігачі у Слов'янську. Офіційне заявлення подавали, нам підписували з номером паспорта, документи подавали і нас оформили, як наблюдати. КПВВ Мар'їнка поновив роботу після п'ятиденної перерви. Враховуючи стабілізацію ситуації в цілому в межах діючого гуманітарного дорожнього коридору Курахова-Донецьк, рішенням командувача об'єднаних сил поновлено роботу КПВВ та відновлено пропуск осіб і транспортних засобів через лінію розмежування. При фронтовому щасті почали встановлювати контейнери для роздільного збору сміття. Стоимость контейнеров для раздельного сбора мусора, она входит в стоимость проекта работ. Как материалы, работы, оборудование, экспертизы, все. В общем, у нас в полном объеме все это уже готово. Заплатити гроші за роботу на виборах президента України просять члени виборчих комісій та спостерігачі у Слов'янську. Люди працювали від штабу Юлії Тимошенко. Гроші їм обіцяли до 5 квітня. У подробицях розбирались мої колеги. О 14-й біля готелю «Україна» зо два десятки людей. Тут був виборчий штаб кандидатки у президенти Юлії Тимошенко. Члени виборчих комісій та спостерігачі ждуть на обіцяні гроші за роботу на виборах. Конкретно цифру не називали. Конкретно нет. Но потом сказали, вроде как по 1000. Это членам комиссии и по 500 наблюдателям. От штаба Юлії Тимошенко. Кажуть, за обіцяним приходять сюди втретє. Скільком людям не заплатили, точно сказати не можуть. То сказали, їм денег не підвезли частями, то сказали, малий процент. Здесь за этой дверью наш штаб находился. Вот это список участков, вот подлежат оплате. 185 дальше нету, 188 дальше нету. Вот мой 203 был, на пятерых было выделено на троих и двум наблюдателям. Два человека не попало в оплату, в том числе и я. Документов про співпрацю зі штабом у людей немає. Официально заявление подавали, нам подписывали с номером паспорта, документы подавали. И нас оформили как наблюдателей. Нам обещали со 2 по 5 выплатят деньги. Часть людей получила участки черного списка и белого списка. Черный список они получили. Это там, где их устраивало якобы голосование. Нам все время кормят какими-то завтраками. И желательно, чтобы в городе все знали, как партия «Батьківщина» не выплачивает деньги нечестно. Да. При нас люди додзвонилися, за їхніми словами, до представниці обласного штабу. А я Ольга Федоровна. Зачем я для журналістів? Зачем? Когда ви приедете, Ольга Федоровна, когда? Ну, смотрите, я сейчас обмотаюсь на завтра. Хорошо. Или пятницу. То обязан получить, а за вечер не можем быть, и люди получат в полном объеме. Если вас не будет в пятницу, мы оставляем за собой право обратиться выше. За коментарем ми звернулися до керівника прес-служби штабу Юлії Тимошенко Валентина Трохимчука. Після того, як журналістка задала питання, той кинув слухавку. По тому на дзвінки не відповідав. Ну, я не знаю, в суд обращаться безполезно. Не буду говорити, що-то придумаємо. Но так ми не оставим. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на ЮА Донбас. Українське мовлення повертається на Луганщину. Керівництво енергетичної компанії «Енергосхід» направило до Луганського енергетичного об'єднання заявку про підключення до електропостачання 6 радіотелевізійних станцій. Про це нашому каналу розповіла прес-секретарка Луганського енергетичного об'єднання Юлія Рибалка. Сьогодні в ході тривалих перемовин, враховуючи важливість питання відновлення українського мовлення у прифронтовій області та з метою запобігання напруженої обстановки з приводу відключення концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення від енергопостачання товариством, було прийнято рішення підключити знеструмлені об'єкти до живлення. Сподіваємося, що будуть виконані обіцяння Кабінету міністрів України про виділення коштів з резервного фонду державного бюджету для погашення заборгованості концерном перед енергетиками.
Нагадаю, на Луганщині впродовж 6 діб були знеструмлені радіотелевізійні станції в Лисичанську, Широкому, Білолуцьку, Зоринівці, Сватовому та Біловодську. Зник аналоговий сигнал та цифрове телебачення Т2, через що замість українських каналів абоненти слухали новини самоназваної ЛНР. Станом на 19 годину заживили станцію в Лисичанську та Біловодську. В Дніпровській обласній лікарні імені Мечникова прооперували 2 піротехніків, які вчора підірвалися під час розмінування території поблизу насосної станції неподалік селища Зайцеве на Донеччині. Як розповів головний лікар клінічної лікарні імені Мечникова, їх обох доставили з Бахмута вертольотом вчора. Отримали важкі поранення. У Дмитра поранення голови та ока. Офтальмологи вже провели операцію. Стан одного ока вкрай критичний. Друге око буде трохи бачити. Є також поранення кінцівок, тіла та обличчя. Другий Євген вкрай важкий. Надійшов до нас на апараті штучної вентиляції легень. У нього розрив судин плеча. По приїзду в лікарню Мечникова він відразу потрапив в операційну, де багато годин судинні хірурги відновлювали кровопостачання. На ранок його стан став краще. Слідчим відділом Костянтинівського відділення поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією кримінального правопорушення за частиною 3 статті 258 як терористичний акт. Досудове розслідування наразі триває, проведено огляд місця події, проведена судово-медична експертиза загиблого, ну і в подальшому буде вже далі вирішено питання щодо скерування кримінального провадження. Нагадаю, група рятувальників підірвалася у 10:30 годину вівторка. 40-річний старшина служби цивільного захисту Олег Бойцов від міновибухових травм загинув на місці. Його ховатимуть завтра у Слов'янську. Час уточнюється. Людині, яка вчора повідомила про замінування краматорського ринку, загрожує позбавлення волі. Про це нашому каналу повідомила речниця краматорського відділу поліції Валерія Осипець. У єдиному реєстрі досудових розслідувань провадження кваліфікували як завідомо неправдиве повідомлення. Телефонувавшого не знайшли. В одній з кімнат адмінбудівлі було знайдено вибухонебезпечні предмети, які були вилучені. Наразі проводиться за даним фактом досудове розслідування. Було відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 2 до 6 років. Нагадаю, повідомлення про замінування ринку надійшло рятувальникам вчора, 11:45. Працівники ринку та покупці були евакуйовані. Пошукові дії вели впродовж 6 годин, шукали вибухівку. Співробітники поліції, рятувальники, вибухотехніки та кінолог із собакою на прізвисько Кіра. Вона ж і знайшла 2 ручні димові гранати та 7 феєрверків. Близько 7,5 тисяч людей сьогодні перетнули лінію розмежування через КПВВ Мар'їнка. КПВВ поновив роботу після 5-денної перерви. Нагадаю, там 5 квітня командувач об'єднаних сил Сергій Наєв через обстріли бойовиків та поранення прикордонника тоді оголосив режим «червоний». На відкритті побувала і наша знімальна група. Відкрили КПВВ о 7 ранку. Через люди, які приїхали рейсовим автобусом з Мар'їнки. Спершу прикордонники оглядають їх речі, потім перевіряють документи та наявність перепустки. Така ж процедура і для тих, хто прямує з окупованої території. Я винуджений був чекати. Ви чекали, так? Ви чекали, коли він відкриється? Сильно? Ну, так. Да. А як ви дізналися, що відкривається КПВВ? Ну, во-первых, зараз інтернет є, а во-вторых, дзвонять з цієї сторони. Ну, не кожен день, ну, їжджу. Звісно, плохо. Як ви об'їжджали, поки не працювала КПВВ? Не їжджу. Зараз я просто пересікаю. А взагалі, я, звісно, їду в Київ. А як ви об'їжджали, поки 5 днів не працювала КПВВ? Да ніяк, ви вичекали. Протягом 5 днів контрольний пункт в'їзду-виїзду не працював через обстріли. Прикордонники кажуть, якщо бойовики знову порушать режим тиші, людям не слід панікувати, а йти за намальованими позначками. Вони приведуть до укриття. Задля безпеки журналістам їх не показали. Враховуючи стабілізацію ситуації в цілому в межах діючого гуманітарного дорожнього коридору Курахова-Донецьк, рішенням командувача об'єднаних сил поновлено роботу КПВВ та відновлено пропуск осіб і транспортних засобів через лінію розмежування. Усіх КПВВ на лінії розмежування передбачені укриття, в першу чергу, для цивільного населення.
Зачинився КПВВ Мар'їнка за графіком о 18:30. Аліна Ященко, Дар'я Рестригуєва-Куценко, Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на ЮА Донбас. При фронтовому щасті почали встановлювати контейнери для роздільного збору сміття. Процес передбачає кілька етапів – розробка проєкту, облаштування спеціальних майданчиків та закупку пластикових контейнерів. На проєкт виділили 5 мільйонів 256 тисяч гривень. Це гроші міського бюджету з податків на екологію. Подробиці дивіться в сюжеті моїх колег. Для того, щоб встановити ось такі пластикові контейнери для роздільного збору сміття, потрібно було спочатку облаштувати майданчики. Для цього зробили огорожу та покрівлю. Таких облаштували вже 19 в місті. На кожному з них по 2 контейнери для роздільного збору сміття, а також для змішаних відходів. Ось такі пластикові пляшки потім працівники жилбудсервісу сортують за матеріалом виготовлення, а також за типом пластику та кольором. Загалом в місті 61 майданчик для збору сміття. 46 з них потрапили до проєкту реконструкції. Стоїмость контейнерів для роздільного збору мусора, вона входить в стоїмость проєкту роботи. Ну, як матеріали, роботи, обладнання, експертизи, все. В общем, у нас в повному об'ємі все це вже готово. У нас заключен договор з зарубіжним, там є підприємство, яке займається утилізацією, і фактично ну, вот те отходы, которые мы собираем отдельно, это предприятие, ну, как бы у нас, как вторичное сырье покупает у нас. Для Тетяни сортування сміття – частина побуту. Моя сім'я давно вже, мабуть, ждала цього моменту, тому що ми вдома сортуємо мусор, але не дуже удобно його вдома хранити, а так його можна буде в різні баки розкладувати. Но... Я так обратила внимание, что сейчас ну, многие люди как-то халатно к этому отнеслись и вообще равнодушно, они не видят надписи, что написано, например, «скло». Они бросают туда все подряд, и это нужно исправлять. Проект реконструкції Щастинського полігону твердих побутових відходів «Жилбудсервіс» зробив у 2012 році. Він передбачає сортування сміття на місці. За підрахунками, на то необхідно майже 90 мільйонів гривень. Гроші на реалізацію не знайшли. Анна Лісничук, Олександра Агієва. Новини на ЮА Донбас. Маріуполець Олександр Федоров безкоштовно роздає тюльпани, що виростив у себе в теплиці. Квітів було понад 2000, по обіді залишилося 300. Надвечір, каже чоловік, нічого не лишиться. Перед тим, як віддати букет, пропонує його упакувати та прикрасити стрічкою. Окрім цього, роздає й луковиці квітів. І поки це всі новини, інформаційні підсумки дня підіб'ємо о 20:30. Переглянути новини каналу також можна на нашому сайті та на сторіночці у Фейсбук. Якщо вам є що розповісти нашим журналістам, телефонуйте за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора. Побачимось.